Концерт «Реквієм», присвячений усім загиблим патріотам України у виконанні Полтавського симфонічного оркестру, камерного хору імені Павла Лиманського, камерного хору «Гілея», камерної капели «Почайна». Солісти – лауреати міжнародних конкурсів Наталія Білоцерківська та Тетяна Осадчева. Сьогоднішній захід присвячений саме нашим захисникам, які віддали своє життя, їхнім матерям, їхнім родичам, серця і душі яких пройшов меч.